14 жовтня за церковним календарем зазвичай відзначалося свято Покрову Пресвятої Богородиці. Та з 2014 року це ще й державне свято – День захисників та захисниць України. Тож цієї нагоди до Центру дитячої та юнацької творчості завітали військові та учасники бойових дій на сході нашої країни. Наказ президента України від 21 серпня 2021 року за значний особистий внесок у справи підготовки та проведення військового параду з нагоди Дня Незалежності України постановляю нагородити пам'ятною знаковою медаллю учасника військового параду. Святкова програма розпочалась з урочистостей. Командири військових частин вручили відзнаки, нагороди та подяки військовослужбовцям. Відтак вихованці вокальних, хореографічних та спортивних гуртків Центру дитячої та юнацької творчості привітали винуватців свята насиченою двохгодинною програмою. Завтра настане новий світ.